Слава Україні! Ви на каналі, в гостях у Натки Рукоділки. Трошки мене зранку розсмішили сьогодні, вирішила просто зняти таке відео, поговоримо. Якщо вийде, звісно, поговорити, так подольше, знаєте, як ви всі любите, довгі такі. Це зняла я відео про мої готові і неоформлені роботи. І там деякі коментарі. Зранку читаю сьогодні, одна дівчинка пише на російській мові, що я про якесь сало на початку сказала відео. От, а це ж рукодільне... Про рукоділля ж відео, до чого там сало? Ну, по-перше, сала там немає. Кожного відео, перед відео я кажу «Слава Україні!» Або щось зі слухом у людей деяких, або у мене щось з дикцією, що теж не виключено. Але для всіх дівчат, яким теж вважається, що я кажу «сало», «сало в Україні», то ні, я кажу «Слава Україні!» Ось, трошки мене це насмішило, звісно, буває різне. Ось, сало теж, то або хтось голодний дивиться мої відео, або що таке. Ну, можливо, у мене щось з дикцією, ще раз кажу, тому попереджаю усіх, що це відео на моєму каналі, відео не про їжу, не про сало, а про рукоділля. От. Потім хотіла ще сказати з приводу цієї роботи. Бачите, тут я вже бекстіч зробила кругом. Тут і вже ось тут роблю ці квітки. От, з бекстічем, звісно, вже веселіше. Трошки виділилися оці всі лепесточки. Я до чого казала про бекстіч у Анкора нелегкий. Не до того, щоб ви всі покидали свої набори анкоровські і побігли їх десь продавати. Чи... Дівчатка, подивіться, який гарний результат виходить. Я до чого вела? Просто буває, знаєте, щось розказуєш, розказуєш, потім загубив ту ниточку, до чого розказував, і далі собі розказуєш, все, потім відео відсняв, і сидиш, думаєш, ага, ну я ж казала це до того, а не договорила, і десь воно загубилося, і... Дехто не розуміє сенсу того, що сказано. Так от, про що я казала? Казала про те, що хрестики тут легко вишивати. Так, воно дуже швидко, легко вишивається. Але бекстіч тут не рахівний і він такий заморочений. Тобто, хто не любить бекстіч, то анкор то взагалі не ваші набори. Тому що ну, у кожному наборі анкору, де є бекстіч, там буде ось такий він. Це, як, знаєте, як то є своя фішка у там, Діма, так, там, у інших виробників анкору ось така. У них такий заморочений бекстіч. І це ну, у всіх наборах, де він є, повторююсь. От. І це касається не тільки анкору, а будь-якого виробника. Для того, поперед того, щоб хом'ячити собі купу наборів, так, сюжет подобається, класно, але треба хоча б один набір цього виробника спробувати. І цього анкор, Dimensions, там, Дантель, ну, будь-якого. Я кажу зараз про всіх виробників. От, треба спочатку спробувати хоча б один набір відшити, і зрозуміти, чи моє це, розумієте? Тому що буває схема не підходить, ну от така карява якась, не, чи вона маленька, дрібна, чи вона занадто крупна, чи вона там кольорова від близько. Ну коротше, якщо людина вишиває з паперової схеми, як я, ось, або там, от, ну, сама... Сама техніка вишивання не ваша, да? От, наприклад, бекстіч такий дурацький, то не моє, або там ще щось. І треба спробувати просто зрозуміти. Якщо ви спробували і зрозуміли, що так, піде, буду вишивати, і ще набори вишию, і ще, тоді хом'ячте, будь ласка, все. Тому що буває так. А взагалі я за те, щоб кожна людина пробувала сама. Сама. Буває, приходять, запитують, чи от снапи, я ніколи не пробувала снапи, да? Q-снапи, чи варто їх купувати, зручно чи ні.
Ну, для мене вони незручні, для мене особисто. Я снапами взагалі не користуюсь. Я одного разу спробувала, це не моє, абсолютно, мені незручно. Але багато дівчат їх купують, і багатьом вони до вподоби. Що саме вам подобається, ніхто не знає. Ні один продавець не буде знати. Звісно, в кожному магазині це як і продукти. Приходиш купувати там якусь ковбасу, хочеш взяти, питаєшся, вона смачна. Ну, звісно, вона смачна. Ні один продавець вам не скаже, що вона не смачна. Тому що треба продати якомога більше. Те ж саме і в рукоділлі. Кожному магазині треба продати якомога більше. Це наш заробіток. Тому треба пробувати самому. Ту ж ковбасу, так? Попросили спробувати, спробували, ага, мені подобається, можна брати. Так само і зі снапами, чи будь-якими там аксесуарами, наборами. Треба самому спробувати. Якщо вам підходить, подобається, то можна і далі купувати там інших розмірів ті снапи. Якщо не подобається, можна продати їх, якщо ви вже їх купили. Спробували, не подобається, продайте тому, кому вони подобаються. Але ж кажу, треба самому все пробувати. Ось, щоб дійсно пересвідчитись в тому, що так, воно мені подобається, так, це не моє. І все. Так, що ще хотіла сказати? Тому я ніяким чином не відговорюю у всіх не купувати набори Анкор. Вони класні, комплектація класна, схеми мені подобаються, вони чорно-білі, можна там малювати каляки-маляки. Зараз багато хто вишиває по електронних схемах, то, по-моєму, по Анкору вже всі набори анкоровські є в перенаборах. Я, звісно, не стверджую, але мені здається, що вони повинні бути, тому що вже тисячі років тим наборам, тому думаю, що хтось вже перенабрав їх. Тим паче подивіться, яка краса виходить. От. Я оцю, коли першу квітку робила, теж злякалася. Не злякалася, а думаю, це такий бекстіч, не хочу. Я вже тіха немонів, нічого не хочу. Потім, коли я вже все це оце зробила, я вже, знаєте, як втягнулася в це все і зрозуміла, що анемони все ж таки будуть. Але трошки пізніше, тому що я зараз хочу цю закінчити, у мене вже підготовлений інший, наступний процес. І буду вже наступний процес починати. Там теж квітка, ось щось мене на квіти потягнуло. А потім після квітів треба взяти щось на квіти, тому що вже буде. У мене там ще відьмочка лежить, треба її трошки підігнати, тому що я її склала на тій резиновій основі, не знаю, як на ній взагалі вишивати. От, хоча деяким подобається така основа резинова, як от, наприклад, у Dimensions в наборах старих, так? Там є така, наче як резинова рівномірка або канва, не знаю. Мені таке, в мене пальці просто ламаються об неї. Тому я ту відьмочку, ви бачили, там я почала новий процес відьмочку, ще там до восени. Ось, то я її склала, поклала, заховала. То треба її дістати теж трошки, її підганяти потрошки хоча б, тому що дуже вона гарна виходить, от, і треба її зробити. Ось так, от щось ще вам хотіла розказати. Помічника зараз немає, тому не мількають його руки тут, але ось тут, бачите, переселився його сніговик в інший кут в моїй роботі, тепер він тут. І дивиться десь він зараз у сторону. Ось, не хоче на нас дивитися. Ну, дивись на нас. О, тепер буде на нас дивитися. Ось так. Помічник зараз поки що у нього не вишивон. Вибачте, що трошки дергається камера, бо тримаю в руці телефон. Немає зараз його на що так закріпити. Немає змоги такої. То тримаю в руках просто. То трошки ходить рука, труситься від сала. Рука. От, і це. То у помічника зараз не вишивон. У нього якимись нападами, знаєте, буває таке, боже, напала на нього, він давай все підряд вишивати, і те хочу, і все хочу, натискав собі туди, у нього є поличка в шафі.
Він звідти всі речі викинув, зробив собі під процеси поличку і там свої аксесуари, ниточки складає, і набори ж, які він там собі нахом'ячив, теж у нього там собі стоять. От. І то хоче сумочку для процесів, йому Наталка пошила, подарувала, і чохольчик йому зробила, все-все-все, він собі організував, трошки повишивав, ну не трошки, а він там пів картини вишив. Поклав, все. Тепер у нього десь місяць точно вже не вишивон, він не торкається. Але я не настаю. Якщо буде у нього натхнення і бажання, то нехай вишиває. Не буде, то не буде. Ось, все він поривається мені, він там у тих двох котиків, які обіймаються, вишиває. Ось, щось він там начав їх, мордочку одному вишив, іншого трошки почав. І мені каже, мама, візьми доши. Я ж не кажу ні, сам почав, сам і закінчу їх. То він декілька разів отак поривався мені їх спихнути, щоб я йому їх дошила, оформила і повішала. Але ні. Я не здаюсь поки що. Нехай сам вишиває. Не знаю, скільки років у нього це займе, але тим не менш, нехай сам то робить. От, скоро він пообіцяв, що зробить тех наступний. Придумаємо, запишемо. Так що чекайте. Це як анонс такий, не знаю коли, але... Я йому сьогодні нагадаю, думаю, що на наступному тижні зробимо. Вибачте. О, це такі плани, те, що касається помічника, бо там деякі дівчата написали коментарі, що хочуть побачити його процеси теж і готові роботи, але таких готових зовсім немає поки що, а процеси, там я те, що показувала, там ну, буквально трошечки змінилося щось і все. Нема чого показувати. Так, що ще хотіла таке сказати? Треба все записувати, бо, знаєте, як готувалася до відео, то багато думок було, багато чого можна сказати, але коли знімаєш відео, то вже все. Пам'ятаєте, була така сценка, оце за двома зайцями, коли брали інтерв'ю, і так, вмикає мікрофон, а у того все, ступор, він нічого не може сказати. Це кроліки? Ну, от, то оце кроліки. Я пам'ятаю, ми так сміялися з тих кроліків чомусь. Зараз дивлюся, ну, якось вже не смішно, не знаю. Чи я загубила оце почуття гумору, чи що, не знаю, але щось мені вже не смішно. А на той час, пам'ятаю, вся сім'я так реготали, прямо опісювалися з цих кроліків. От так і я. Включається камера, все, з голови все повилітало, нічого не пам'ятаю, чого я вам тут буду зараз казати, не знаю, і таке щось. От тільки камера вимикається, я ходжу, думаю, так, треба було те сказати, треба було все сказати, треба було і ще щось. Взагалі важкувато, отак, от я не знаю, дівчата беруть теми якісь там, знаходять, знімають. Це треба, знаєте, по-перше, натхнення мати, по-друге, знаходити ці теми постійно, ось, щоб щось розказувати, бо багато мені дівчат пишуть, знімайте хоч щось, нам приємно вас слухати, мені дуже від цього приємно, але дівчатка щось у мене останнім часом з вигадками не дуже добре, от, тому... Рідко знімаю, звісно, то немає натхнення, то немає настрою, то щось немає, ще чогось, і оце таке. Ой, завжди щось заважаю. Все збираюся щось цікавеньке вам показати, але ну, вчора вдалося мені відзняти мої... Я, до речі, повішала на вішалочки, і такий є у мене пакетик, бо, от, знаєте, коли речі зберігаєш, так? Там довго їх не одягаєш, то такі є пакети, ну, зверху на речі, на вішалочку, на речі, зверху одягаєш пакети, вони не запилюються, так. То я такий взяла пакетик, зняла з речей одних, навіщо він? От, і одягнула ж на ті дві вішалочки з роботами і повішала в шафу. Боже, яка прелість, висять вони тепер, будуть рівненькі, нікому не заважають. Пилом не припадуть, і не треба їх постійно оце просувати. Ось, захотіла на зустріч, взяла, там відчіпнула собі, що захотіла, і понесла. Ось, єдине, ще, звісно, на зустріч треба буде їх якось завертати, закручувати все одно, але для зберігання мені здається, що це найкращий такий спосіб, коли вони висять, а не просто десь скручені лежать.
Ось, а далі подивимося, що буде, як вони там будуть висіти у мене. Можна ще вишивати, я так зрозуміла, у мене там ще на вішалочках є місце, ось, то можна ще вишивати. Я там посортирувала ті, що меншенькі, я на меншеньку повішала, а ті, що більшенькі, на другу вішалочку. Ось там пересувається, якщо пам'ятаєте, я вам показувала, там пересуваються оці штучки, защіпки, які тримають, і там, де маленькі роботи, я їх сунула максимально друг до дружку, а ті, що великі, то навпаки. Ну, ось такі у мене на сьогодні справи. В принципі, живемо поки що ми. Не знаю, що там буде далі. Ось. І все. Скучно, звісно, живемо. Нікуди не їздимо. Але нічого, скоро перемога буде. І як поїдемо всі у якісь подорожі. Ось. І все буде у нас добре. Краще буде, ніж було. Так що бережіть себе, будь ласочка. Не ігноруйте тривоги. Ось, скоро перемога. Наші хлопці з передової обіцяють, що скоро буде перемога, що на роки це не буде затягуватись, тому не треба це розповсюджувати. От. І тримаємося. Все буде Україна. Слава Україні! І героям слава! Па-па!